Напередодні у світі відзначили одне з найдушевніших свят – День матері. Його святкують з 1928 року кожну другу неділю травня. 14 років тому до цього свята офіційно приєдналась і Україна. Напередодні у Львові матерям традиційно дарували броші з маками як символ материнства. А як відсвяткували у Києві, розповість Валерія Мікульська. Нечітке і тихе, але таке рідне. Жадане перше мама викликало в Олесі ледь не ті самі почуття, що й власне народження синочка. Каже, ні роки, ні турботи, ніщо з пам'яті не зітре. Перше слово було «меми», а потім була «мама». Це не можна передати словами, що ти відчуваєш. Це просто дуже приємно. Хто вже чув, а хто ще ні, нехай читають. Аби цього дня приємно було усім мамам, у столичному ботанічному саду постаралися з самого ранку. Заповітне слово з живих квітів. Дуже багато, ви бачите, вже відвідувачів фотографуються. О, бачите, як кожна дитинка отримає таку квіточку в подарунок. Неподалік у холодку День мами відзначають юні художники. На часі інструктаж. Ми повинні подумати о тому, що у нашої мами саме особливе, да? Які у нього волоси, які у нього глаза. Ну, саме перше, що ми нарисуємо, це овал ліса. Давайте попробуємо нарисувати овал. Руді, чорняві, з пишними губами. Мами виходять як з конвеєра. І кожна найкраща. От тільки чи вийде схожа, для малечі загадка. Я їй нарисую глаза, нос, губи, плаття, волоси. Я їй вірю тільки чуть-чуть, що це не похоже. Мила, красива, добра, найкраще у світі. Усе, що в ботанічному саду виражають пензлями та квітами на Майдані Незалежності, виливається в слова. До Дня матері тут навіть відкрили спеціальну пошту. Перший лист від Інтера. Є де, є чим і можна усім. Так коротко організатори пояснюють правила користування святковою поштою. Конверти, листівки, ручки – усе це безкоштовне. Послання ж обіцяють доставити в усі регіони усім мамам. Мами зможуть відкрити ці конверти і улыбнуться від того, що дитина поздравила її не тільки посредством мобільного телефонного дзвінка, але й ще й відкриткою. Палкі зізнання, щирі побажання і святковий концерт. У Міжнародний день матері столиця гуляла до самого вечора. Бо ж забагато уваги до найдорожчої жінки не буває. Валерія Мікульська, Сергій Коваль, новини телеканал Інтер.